Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах. Розстріляна свобода слова. У Івано-Франківську презентували проєкт про воєнні злочини російських військових проти українських журналістів. Документальне відеосвідчення, і ми його більше дійсно розглядаємо як інструмент правозахисної роботи для використання в судах. Франківський художник створив ескізи для марок, присвячених бійцям територіальної оборони. Ця от людина сидить в своєму бліндажику чи в льошці, можливо, пише смс. Як на Косівщині працює хата-майстерня, у якій творять митці з України та світу. Ми бачимо, як проекти, які тут народжуються, живуть далі. Ми бачимо, що люди, які тут знайомляться, не знаю, стають друзями. Уночі 17 серпня в Городенці горіла церква Святого Іллі. На момент приїзду рятувальників дерев'яну будівлю повністю охопив вогонь, розповідає речниця обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Христина Перцович. Вогонь гасили 18 рятувальників з допомогою 5 спецавтомобілів. Внаслідок займання ніхто не травмувався. От 4:30 на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку, пристосованого для зібрань, богослужінь, на вулиці Володимира Великого у місті Городенка. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що одноповерхова дерев'яна будівля, охоплена вогнем, площа пожежі складала 112 метрів квадратних. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Рятувальники ліквідували пожежу о 5:30, не допустили перекидання вогню на поруч розташовану будівлю. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції, спеціалісти-криміналісти та слідчі обласної поліції. Вогнем було пошкоджено майже повністю всю будівлю. На момент пожежі в будинку нікого не було. Попередня причина пожежі – коротке замикання електропроводки. Нагадаю, 2 серпня жителі Городенки зібралися на вулиці Володимира Великого біля церкви Святого Іллі, де, за їхніми словами, служили попи Московського патріархату. Люди також писали колективні заяви до поліції, щоб церкву закрили. Однак поліцейські відповідали, що нічого зробити не можуть, поза як це приватна будівля. Більшість історій українських журналістів, яким довелося пройти окупацію, полон та працювати під обстрілами російських окупантів, представили в межах проєкту Національної спілки журналістів України «Розстріляна свобода слова» в Івано-Франківську. За словами голови організації Сергія Томіленка, сотні таких відеосвідчень медійників розповідають про реальне обличчя російсько-української війни і можуть стати фактажем під час міжнародних судів над окупантами. Насамперед, це публіцистичне відео, документальне відеосвідчення, і ми його більше дійсно розглядаємо як інструмент правозахисної роботи для використання в судах для додаткового посилення ось цієї позиції. Одним із перших телевізійників, який загинув під час повномасштабного вторгнення, став актор Павло Лі. 6 березня 2022 року із волонтерами він був в автівці, яку розстріляли російські солдати. Похований актор у Ворохті, де зараз проживають його бабуся та мати Марія Лі. Жінка переконана, прозорість та чесність українських медіа є вагомою зброєю у боротьбі з ворогом. Говорити тільки правду, доносити до людей правду. От тоді ми й вийдемо на лад, якщо буде правда. Виїжджали зі сльозами, виїжджали просто в розпачі, не знали, куди їхати. Просто ми їхали, аби не чути цих вибухів. Під обстріли російських окупантів у березні 2022-го залишила рідний Ізюм журналістка Марина Трубнікова. У перші дні в Івано-Франківську, пригадую, була у розпачі і не розуміла, як жити далі. Спочатку психологічно дійсно було важко, я нічого не хотіла. А потім я познайомилася з Вікторією Анатоліївною, очільницею спілки журналістів. І ви знаєте, я там отримала не тільки гуманітарну допомогу, я отримала психологічну допомогу. Я відчула себе, знаєте, от своя серед своїх. Майже півсотні представників ЗМІ з окупованих територій знайшли підтримку в Івано-Франківську, в обласній організації Національної спілки журналістів, розповідає відповідальний секретар Вікторія Плахта. А близько 10 медійників, каже вона, наразі боронять українські землі на фронті. Це із ТРК «Вежа» Михайло Тімаков, це оператор із телебачення «Галичина на Ік-2», це
із «Голос Інфо» Воробйов, а Андрій Флоаря, Віктор Фітьо. На жаль, наш колега з 402 каналу «Вепрек», ви знаєте, важко поранений, зараз він лікується, проходить реабілітацію. І ще багатьох можна назвати. Зі слів голови Національної спілки журналістів України Сергія Томіленка, на сьогодні в російсько-українській війні загинуло більше 70 медійників. Десятки перебувають у полоні на окупованих територіях. Інна Сендецька-Моніок, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Це от людина сидить в своєму бліндажику чи в льошці. І щось там, можливо, пише смс-очку дружині за пару днів відправить. Художник Андрій Єфіменко показує надруковані поштові марки. Це його власні ескізи, графічні роботи, які малював під час служби на передовій в 78-му окремому батальйоні 102-ї бригади територіальної оборони міста Івано-Франківська. Весною 2022 року служив на Дніпропетровщині, влітку на Запоріжжі, на Гуляйполі. Зараз військовослужбовець звільнений в запас. Розповідає, восени минулого року в Івано-Франківську експонували виставку його робіт «Захід-Схід», присвячену територіальній обороні. Її організовував син, бо сам художник на той час перебував в зоні бойових дій. Каже, у малюнках зобразив будні військовослужбовців. Робить безліч буденної, важкої, фізично, бо це по-любому хребет відчуває, голова відчуває, руки, судини. Хлопці носять, в холодну пору року готують дрова, думають, як опалитися, як маскуватися. Там безліч суміжних речей, які на війні дуже важливі, а в мирний час вони непомітні. Ми стояли навпроти той Пологівський напрям, самий нуль. Ми бачили кацапів, які ходять там десь на в поселі. Андрій Єфіменко розповідає, що після виставки зрозумів, що за допомогою картин може допомагати Збройним силам України. Марка з його ескізів – саме той формат, який планує капіталізувати за допомогою аукціонів і гроші спрямовувати на допомогу військовим. Картинка говорить з марки. Марка дуже стиснуте зображення, але все одно воно промовляє, воно несе суть. І в блоці 9 сюжетів воно передає то, що треба. Там на одному блоці буде шеврон франківський, такий юморний шеврон, ніби маскарон з нашої воріт Потоцьких, який озброєний автоматом, сталевими яйцями. Марки вийшли обмеженим тиражем – 10 аркушів, на яких, крім самих поштових марок, є також купони, розповідає начальниця відділу поштових послуг Івано-Франківського регіону Оксана Благодарьова. Ми можемо відправляти цією маркою кореспонденцію в межах України листами до 50 грам. Вона є актуальною. Клієнт обов'язково пише заяву на те, що він надає право на друк цього зображення, для того, щоб було захищене його авторське право. Дільниця, власне, марка, вони моніторять малюнки, щоб це не було десь застосовано чужі малюнки, щоб на них хтось інший не заявляв авторського права, і тоді вже починається друк. Наталія Веселовська, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Десятий рік у селі Бабин на Івано-Франківщині працює хата-майстерня, у якій творять митці з України, Європи, Азії та США. Вона розташована у селі Бабин на Косівщині у 90-річній гуцульській хаті. Про це Суспільному розповіла співзасновниця хати-майстерні Альона Каравай. За її словами, реконструкцію гуцульського дому розпочали у 2014 році, на початку російсько-української війни. Хата-майстерня з'явилася як проєкт друзів. Нас зібралося на той момент біля 15 людей. Це був 14-й рік, це був початок минулої фази війни, і у нас були люди, які були місцеві з Франківська, у нас були кияни, у нас були ті, хто були змушені виїхати з Донецька, це я, наприклад, у нас були ті, хто були змушені виїхати з Криму, тобто дуже така строката компанія з усієї України. Як розповідає Альона Каравай, будинок для хати-майстерні у користування дало подружжя з Бабина Василь та Ольга Беченюки. Ця хата побудована у 35-му році. Це будував мій дід по мамі, тато мами, моєї мами. На той момент вона такого плану, такого розміру була одна в хаті, у селі. Дід сам був майстер, будівельник, столяр. Дід своїми силами, там, з допомогою родичів, певно, чи ще, тоді побудували таку хату. Дід жив до 2000 року, дід прожив століття. В 900-му народився, в 2000-му помер. І хата потім лишилась якби у спадщину.
За словами Василя Бичунюка, його дідусь виготовляв і прикрашав різьбленням скрині. Як каже чоловік, в будинок за життя дідуся постійно приїжджали люди, тож хата-майстерня перейняла традицію культурного простору. Зі Львова у діда був якийсь товариш, такий якийсь відомий адвокат. Він постійно приїжджав відпочивати, художник сагайдачний. Так що тут літом завжди було весело, скажімо так. Але щоб в такому форматі, ну, не думав, що так станеться. З подружжям Бичунюків Альона Каравай домовилася. За оренду не платитимуть, однак відремонтують та реконструюють будинок. На це, каже співзасновниця хати-майстерні, витрачали гроші власні та друзів, а пізніше шукали донорів. За її словами, митці, які приїжджають у резиденцію у Бабин, платять за проживання. За ці гроші продовжують ремонтувати будинок або ж повертають внески співзасновникам. Але за цей час нам повернулося набагато більше по-іншому ефекту, ми так і хотіли. Ми могли тут жити. Ми могли тут почати кілька дуже важливих проєктів. Ми могли почати тут ось ці резиденції, пленери для художників. Вже 9-та іде. Якийсь час у нас регулярно були мікротабори для дітей зі Сходу. Вони сюди приїжджали, відпочивали. Влітку ми могли там трошки ще палаток розставляти. Навчання для журналістів, навчання для активістів з прав людини. Альона Каравай розповідає, у перший місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну хата-майстерня стала прихистком для вимушених переселенців. Тут є бібліотека, книжки для якої залишили гості, кухня, зал, в якому проводять семінари та тренінги, а також мультифункціональний простір. Він в першу чергу використовується як робочий простір. Наприклад, коли приїжджають художниці та художники, вони тут працюють. Наприклад, взимку у нас було тут 2 майстерні. Ми бачимо, як проекти, які тут народжуються, живуть далі. Ми бачимо, що люди, які тут знайомляться, не знаю, стають друзями, деякі одружуються. Для нас це дуже важливо. І для нас, для всіх, це такі якісь другий чи третій дім. Ілона Захарук, Оксана Василик, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина. Бажаю Збройним силам України утвердженості у духові, у тому, що вони є нащадками козацького роду, у тому, що є вони ж нащадками отих непереможних русичів. А ще Божого захисту, а ще упевненості в тому, що ми, українці, просто наскільки неперебутньо віримо в них, наскільки підтримуємо, що наші молитви, наша підтримка для вас, шановні наші захисники, буде абсолютно символічною, тривимірною, як хочете, і незаперечною, що закінчиться перемогою. Наша перемога – це, я впевнена, великий жирний знак оклику у багатовіковій боротьбі українців проти московитів. Це перемога, яка принесе нам багатовікову енергію наших пращурів, аби ми не тільки відродилися, аби ми розвинулися і стали такими, що на нас споглядає весь світ. Те, що він сьогодні робить. Світ, який дивується українцями, світ, який щиро заздрить українцям, світ, який піде за нами. Ви дивитеся «Суспільне Івано-Франківськ». Підписуйтеся на «Суспільне Івано-Франківськ» у соцмережах.